Мої вітання. У прямому ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко. Патрульні Дніпра повернули 9-річному хлопцю мобільний телефон. Про це 1 березня повідомила речниця патрульної поліції Катерина Метельська. 28 лютого поліцейські отримали повідомлення про грабіж на проспекті Героїв у Дніпрі. Свідок розповів, що бачив, як чоловік забрав у дитини мобільний телефон та зник у невідомому напрямку. Поліцейські затримали чоловіка за прикметами схожого на грабіжника, який вів себе агресивно. При перевірці у нього знайшли викрадений телефон. Поліція Дніпропетровщини затримала групу викрадачів автівок. Про це повідомила речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Злочинці викрадали автівки марок «Тойота» та «Лексус» останніх років випуску. До складу групи входили двоє чоловіків – жителів області 26 та 32 років. Чоловіки викрали 10 автівок. 26 лютого біля торговельного центру у Кривому Розі поліцейські затримали двох чоловіків, коли вони намагалися вкрасти позашляховик. 28 лютого їх арештували. Їм загрожує позбавлення волі на рік від 7 до 12 років. Сьогодні рятувальники Дніпра здали кров для онкохворих дітей. Акцію приурочили до Всесвітнього дня цивільної оборони. О 9 ранку надзвичайники прийшли до обласної станції переливання крові. Сьогодні донорами стали 14 рятувальників. Цей день наші мужні рятівники виявили бажання таким чином відзначити цей день, стати донорами, поповнити банк крові. Сьогодні вона піде в міську лікарню відділення гематології дитячої. Євген Охрименко розповідає, що почав здавати кров ще коли став студентом. Продовжує це робити, працюючи у службі з надзвичайних ситуацій. Сьогодні у нашому головному управлінні проводиться день здачі крові. Ми – донори. Я був одним із охочих здати кров, так як вважаю, що це добра справа – періодично здавати кров для людей, які цього потребують. Нуждаючися в цьому людям. Допуск до здачі крові проводиться тільки після того, як донор проходить ретельне медичне і лабораторне обстеження, розповідає головний лікар Дніпропетровської обласної станції переливання крові Антоніна Сердюк. Проводиться опрос донора. Проводиться опитування донора і його огляд. Вимірюється артеріальний тиск, температура. Опитуємо, якими захворюваннями хворів донор протягом життя. Потім донор здає кров з пальця, визначається рівень гемоглобіну. Це обов'язково. Існують нормативи. І тільки після такого ретельного обстеження донор або особа, яка здає кров, або допускається до здачі крові, або ні. Ми дуже вдячні сьогодні управлінню з надзвичайних ситуацій, що вони висловили таку ініціативу здати кров саме для онкохворих діток, онкогематологічних хворих. Больних діток, онкогематологічних хворих. Здавати чи не здавати, кожен вирішує сам для себе. До цього потрібно прийти самому. Коли я здаю кров, я допомагаю. Так і в моїй професії. Взагалі у всіх аспектах життя я намагаюся допомагати людям. Катерина Дегтярьова, Павло Черненко, новини 51-го. У Кривому Розі вчора вчителі змагалися, хто краще вміє розважати дітей. Конкурс «Сам граю, усіх залучаю» проводять раз на 2 роки. На ньому педагоги представляють свої авторські програми. Цього разу темою для конкурсу обрали ігри у пришкільних літніх таборах. Міський конкурс на краще володіння ігровими технологіями серед викладачів шкіл проводиться у Кривому Розі вже близько 10 років. Його організатори – міський департамент освіти та науки і інноваційно-методичний центр Криворізької міськради. Після районних турів визначили 7 фіналістів, по одному від кожного району. Акцент ми робимо на ігрових програмах, які можуть використовуватись у тимчасових таборах відпочинку, у заміських таборах, так званими організаторами дозвілля, вожатими. Якщо в минулих роках ми дозволяли брати і узагальнювати досвід попередніх років, наявних взагалі в Україні ігрових і світі ігрових технологій, то в цьому році ми даємо увагу і акцент саме на авторські подачі матеріалу. Учасники переставляли візитку, домашнє завдання, розроблену авторську програму для дітей та імпровізацію з використанням ігрового інвентаря. Обрала таку програму, як «Лялька Лол».
я буду бджілкою. Це досить популярний образ. Я створила гру-руханку, яка відрізняється тим, що, по-перше, ми будемо поглиблювати знання з англійської мови частково, але все ж таки. А також це буде цікава гра тим, що вона буде постійно прискорюватися. Я мріяла стати супергероєм і врятувати весь світ. Ми взяли образ з дитинства. Це образ клоуна. Це завжди свято, це завжди класно, весело. У нас буде музична рухалка, де кожен бажаючий зможе прийняти участь. Я думаю, по кінцю нашого виступу діток без усмішок не залишиться. Оцінювалися креативність, оригінальність, артистизм, вміння створити яскравий емоційний фон, різноманітність ігрових прийомів. Зі сценками конкурсантам допомагали їх учні. Ніна Сергіївна, треба сортувати сміття. Ніна Сергіївна, треба збирати макулатуру. Я беру в цьому конкурсі першу участь, але ми дуже багато їздимо, дуже багато з Іриною Петрівною виступаємо. Ми підготували таку зарядку, щоб всім було зручно і весело. Чудово, коли педагог-організатор може підтримати нас, розповісти про все. За рішенням журі, до якого увійшли педагоги та методисти, переможницею в конкурсі стала викладачка Криворізької педагогічної гімназії Алла Яковлєва. Представлені на конкурсі авторські ігрові програми влітку планують впроваджувати на практиці у школах Кривого Рогу. Дана Олійникова, Микола Домашов. Новини 51-го. Це всі новини на цей час. Більше про події міста та області у наступних випусках вам розповість Ірина Григорієва.